Да. Всі в басейни помістимося. То ми початку трошки ліпше було, о, знаєш. Оце Андрія наша. Так, Андрія. Оце. Там є номера, не? Ура! Мама, може який міні-рюкзак? Я просто туди щось кинуся. О, Господи! Мілана, дай мені краще, дай мені... Я не можу щось відкритися, а як то відкритися? А, Мілана, відкрий... Навчіть мене відкривати. Ні, там просто в мене малий сидить. Ага. Там глибоко воно. Ясно, а я щось відкриваю, відкриваю. О, Боже, а чому так гаряче? Ні, не відкриніть, воно само відкривається. Боже, ну що ж я до техніки? Ніц. Помовський. Сірий рюкзак, кажуть, взяти. Відкритий. Ще щось треба брати? Щось взяти звідси, що? Більше нічого? Ні, більше нічого. То можна опускати воно? Так. Ні, це тут кнопочку нажати. Господи. Все, він закрився. Я там знаю. Все на кнопочках. І що, як ви гадаєте, де є наші? Качки бачу. Якщо велика і біля басейну, то там не знаю. Басейн бачу. А вони казали, що вона біля басейну має бути, так? Я або сліпаю. Маєш Андрія набори? Але там буває. Іде сюди. Так, перед ним я так всі туди. Знайдемося. Оля вже махає. Привіт. Дорізці до кінця і от той будиночок тільки з тамтого боку. Ага, ясно. Мама, дуже догадався. Ясно. Дякую. Привіт. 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 Виходите. Виходи, не бойся, виходи, не плачь. Привіт. Привіт. Ой, тут так прохолодно. Привіт. Ти мені все стало. Це дітям? Це дітям? Це дорослим. Та посад тут десь. Дати тобі таку штучку? Ну тут, коротше, вона є в разі чого. Йдете в басейн?
Я йду подивлюся. А тобі треба на рукавники? Я на всякий випадок візьму. Я зараз... На вулиці тут холодно. Можна? Так, мені круг потрібен, мама. А на рукавники? Я краще на рукавники. Ладно, давайте. Тренди на буде. Рукавники. Барбі. Ну? Та дай тільки одну сторону надувай. Так, надувай одну сторону, вона зараз пікне. Чи надувати, так? Поки що ні. Я не залізу. І зараз ще додмеш собі. Качок. Відсуха. Відсуха. Чекайте, все падає. Зараз. Ти щось його не тим боком. Та нормально. Ну ладно. Ти типа і спереді, і ззаді Барбі. Да. Все, гол. Да. Я одна на рукавні. На нічого? Головне безпека. За цим надмухала, напевно. Тут триматися будеш. Тут триматися будеш. Зав'язуйся, тут ще подробки кущі. Не переживай, не впадеш. Я ніколи не рукавню не плаву. Я не буду рукавню плавати. А вот там сидит. А вот я зараз Василина. Добрий день. От туди, от там, в самому кінці такий будиночок. Туди, аж там. Так, так. Привіт. Привіт, Адлінка. І що ви? Мама! Там холодно? Ні, не холодно. А там є таке, не таке глибоке. Чекай! Але не кидай мене! Чекай!
Що? Окуляри. Окуляри принести? Добре, зараз. Ти хочеш, щоб мене такі самі синяки були в тебе? Що тут за застолье? Так, отако вас лишиш на 5 хвилин і вже застолье якесь. Тут немає покриття, немає компусу. Зараз я принесу. Зараз все принесу. Зараз мені треба, в мене спит задання. Плавала.
Так, ладно, иду я. Скільки можна діти тренувати? Хочет? Треба. То треба, щоб діти прийшли їсти, позвати, тому що воно буде холодне. Дівчата, витирайтеся. Аннабель, витирайся. Голову витирай і цей. І замотуйся в ту штуку. Не знаю, де ми сядемо. І вдягайся або в рушник, або в ту штуку. А де ми сядемо? Десь є місце там ще. Ні. Десь сідайте їсти. Холодно, но и не жарко.
Thank you.
фіолетові, такі під колір купальник. Та мені не холодно. Ну, але вони в тебе фіолетові, такі во. Щоб, як замість помади. У мене вода з носа витікає. Вона
велика. А чому ти така синенька? То від води вода синя. Вода синя, я бачу. І дитина синя, і вода синя, і дитина синя. Капець. Я не знаю. Кажуть, що вже є їсти. Я напевно своє не знаю, взяти чи лишати ще. То вообще рижаки різні. Прикинь, там не чуть-чуть. Ми можемо просто зробити. Що там? Анабелька, я йду, зафотографую, як вона сидить за столом, навіть щось буде їсти. Ти навіть щось їсти будеш? Що тобі дати? Там є, вон дивися, є картопля, є шашлик. Бери, що ти будеш? Ні, були, ми його замовляли. Бери щось. Дегустація. Ну, смачна, картопля хоче. Буде це їсти. Їхати, дівчиш їсти. Дощ, дощ. Я йду на дощ подивлюся. Дощ? Класно. Такий нормальний дощ. То візьміть, запихайте крісло, сидіть під парасолем. Хмар нема, прикол. Ми йдемо в басейн. Ти теж йдеш в басейн чи ні? Йдемо. Давай. Що? Ми йдемо в басейн. Що? Я йду в басейн. Пішли, я не бачу. Так. А де твоє коло? Не знаю. Ну, тобто. Ти з ним приходила сюди чи ні? Не знаю. Коли? До вас було. Та ні. Напевно, воно десь там. Я від... Так, там добре. Дай, чекай. Віддати ще плавати тут? Так. Коло.
Та сама наша, яка вже перевдягнулася. Что? Давай. Холодно? Снимайте. Я умираю. Откид теплый дождь. Там уже нема дощу. А, да. Трошки щось. Може бути веселка, ти права. Тут якраз цей простор, ми маємо майже директ, можна побачити веселку. Настя, а ти можеш нашого тата покликати, щоб він з нами сфотографувався, прийшов? Будь ласка, дякую. Куди? Куди воно? Давай, дитинко, сфотографуємося ще якось. Де тако? Ну, якось тако. Добре. Класно нас сфоткали, дякую. Вже дощ перейшов, такий був дощ. Ти йдеш чи ні? Річка в мене. Тепло тобі там? Та вода тепліша, ніж Давай тебе сфоткаю ще в воді. Ось десь тут встань. Чуєш? Алло. Ось десь тут. От потрогай воду. Ну не дуже, не встигла. Нормальна вода, класна. Класна вода. Фоткати тебе? Ана, Бодя, нас ще знімав, я ще теж поплаваю. Тримай. Тримай. Нажимайте, щоб знімало тут на червону кнопочку, тоді горить оця червона. Ну, зараз типу включу. Вона дає зажимати, то ні, нічого не треба робити. Я йду! Тоже і ховалася. То має якась червона мигати, так? Ні, вона горить. Бачиш, вона горить. Давай!
Ви ви знімаєте? Удаляти, ти це бачив? Це може. Mm-hmm.
сама. Знаходимося в полянах Купіль. Знаходиться трошки за Львовом. Ну так, басейн нічого, але ну, розташування теж нічого, а їжу готують дуже довго. Це якраз той момент, коли треба було в самому кінці це сказати. Зараз ми будемо вибиратися, переодягатися. Це ми відкривали сезон танцювальний. Я хочу якраз пломбір. 43 штучки. Добре, а це можна оплатити так? Карточку ще? На картку можна. На картку.
мене є 200 гривень, зараз принесу. А це йти треба? Ну так. Так по-любому. Ні, тут можна бути так. Я маю з собою... Це треба спускати. Ну. Я маю з собою твою футболку. Сказали, що підійти взяти мороз. Одяг. Який одяг? Ну там... Ну там ми зараз цей. Цей, там вже... Ці речі заберемо, це є. Просто футболку твою я сюди взяла. Тримай. Так. Дуже ще. Короче, з нас 80 гривень. Скільки одна кулька? Так, картку, якщо можна. 40 гривень одна. Тут дві кульки. Тут дві кульки? Так. 80 дві кульки. А? Все одно. Так, тобі Лоскан теж морозиш? Так. Білі. Все з'їли. Папа. Папа. Ти вже їдеш? А ти тебе? А, може бути. Ага, так. Сальто на дереві. Юстина? Просто дерево що? Не впало. Сальто вона буде робити. Там його немає, він зараз, я не знаю. Земля до гори не полетіла. Ми його чекаємо. Іди подивися, де ти балети вибивала. Але за решіткою цей, за сіткою. Ой-ой-ой, через тачка поїхала. О, вони вибивали. А ми ще не зовсім їдемо, але папа. Ні, просто тут багато. Багато тому що. Все, всім па-па. Па-па. До побачення. Я не знаю. Десь була. О! Наша дитина там. Ну, в разі чого, всім па-па. Там до завтра. І так далі. Взаємно. Па-па. Гарно дуже провели час, діти натішилися, це саме головне. Все, ми тобі все йдем. Па-па.